Тут буде говорити аудиторія. Аудиторія буде ставити запитання, і аудиторія сама буде придумувати компромісні рішення. Ходимо в серйозну розмову не тільки з експертами, але й з людьми. Студентами, з людьми старшого покоління, з ким завгодно. Аудиторія тут головна. Нам здається, що потрібно говорити з людьми, і потрібно слухати. Тому гасло програми «Говори своїми словами».